сказано о тим ані слова. Але мовив мій один знайомий поета з Кракова, вже вчора в гроджі круля крака здажила ще помилка така. Тен пан, ктурий в 12-й годині, гей, на свіжий мар'янський тромбіч повинен, замість хинаву заграв краков'яку. Краков'ячик єдин м'яко ніку всєдем, затромбіла тромбка под краковським небем. І нагле сідем коні з'явило ще над м'ястем, а в шистке сідмепарне, тенчове і пасясте. І нагле паві п'юра блиснєли павім окем, сипніло ще на дахи, на вежі і до окен. Барбакан паві п'юра до муру попшипінав, рвави над бавелем заквітли на комінах. Танчили в шистке доми і люди в п'юрах павіх, і Краков ще розтанчив, розтенчив і розбавив. Так було тим напевно, і власним п'юрам ренче, тен пан це в тромбки дмуха, видмухав з тромбки тенче. А на той тенчі вьосна в'їхала до Кракова, зелена і небеска, свонечна і тенчова.